Доброго дня, друже! Запрошую тебе в гості до відомих віртуозів, композиторів та виконавців. Цей урок ми присвятимо скрипці, царівні музичних інструментів. Цікаво знати, що у мистецькій скарбниці композитора є багато музичних жанрів, які належать до камерно-інструментальної музики. З ними ми будемо ознайомлюватися упродовж декількох наступних уроків. Запам'ятай назви цих жанрів. Прелюдія, скерцо, рапсодія, ноктюрн, етюд, соната, квартет, квінтет, варіації. Пригадай, нотний запис музичного твору робить композитор, а виконують твір зазвичай інші музиканти-виконавці. Та сьогодні ми поговоримо про композитора, який надзвичайно майстерно виконував власні твори. Сучасники називали його віртуозом. Хто ж він? Геніальний композитор та виконавець Ніколо Паганіні. Ніколо Паганіні жив з 1782 по 1840 роки. Італійський скрипаль, віртуоз, композитор та гітарист – одна з найяскравіших особистостей музичної історії 18-19 століття. Паганіні добре знався на музичних інструментах. Він мав колекцію скрипок майстрів стародавньої Італії, особливо шанував скрипку роботи Гварнері. Уславлений інструмент хтось влучно назвав удовою Паганіні. Згідно із заповітом музиканта, удову Паганіні було передано у власність міста Генуя. Скрипкове мистецтво наступних епох розвивалося під впливом стилю Паганіні. Його прийомів уживання піцикато, подвійних нот і різних конфігурацій. Власні твори маестро насичені надзвичайно складними пасажами, що свідчить про багатство його технічних прийомів. На теми Паганіні творило багато видатних композиторів, відомі варіації Брамса, Рахманінова та інших. Капрічо або каприз. В перекладі з італійського означає примха, каприз. Це інструментальна п'єса довільної форми у блискучому віртуозному стилі, що ґрунтується на імітації. Послухай музику Ніколо Паганіні в сучасній обробці, порівняй звучання цього твору з оригіналом та вкажи відмінності. Знаменита британська скрипалька Ванеса Мей 1978 року народження відома насамперед завдяки техно-обробкам класичних творів. Її музичний стиль визначають як скрипкове техно-акустичне злиття. Для творів, які виконує Ванеса Мей, характерна імпровізація. Імпровізація в перекладі з латинської означає непередбачений. Це створення музики без попередньої підготовки, експромт. Віртуоз в перекладі з латинської означає сила, доблесть, талант. Артист-музикант, який досконало володіє виконавською технікою. Імпровізації належить чільне місце в народній музичній творчості. Була поширена також у концертній практиці 18 століття у вигляді сольних каденцій, фантазій, хоральних обробок тощо. Імпровізацією називають і музичний твір, написаний у довільній формі. Скрипка входить до складу сімейства струнно-смичкових інструментів. Вона має 4 струни. З'явилася скрипка приблизно в середині 16 століття. Її прообразом була віола. Музиканта, котрий грає на скрипці, називають скрипалем. Форма скрипки встановилася до 16 століття. В цьому столітті та на початку наступного творили відомі скрипкові майстри сімейства Аматі. Їхні інструменти й досі вирізняються прекрасною формою та чудовим матеріалом. Загалом Італія славилася виробництвом скрипок, серед яких нині надзвичайно високо цінують скрипки Страдіварі та Гварнері. Усі майстри мріють дізнатися секрет звучання скрипки Страдіварі. Френсіс Шварц, професор із Федеральної лабораторії матеріалознавства і технології Швейцарії, вважає, що звучання скрипки залежить не лише від струн, але й від фізичних особливостей деревини.
Йому вдалося винайти метод обробки, який дозволяє досягти звучання аналогічного скрипці Страдіварі. Цей метод полягає в застосуванні спеціального грибка. Також важливими властивостями скрипкової деревини, що дозволяють отримати ідеальний звук, є рівень щільності та модуль пружності. Великий скрипковий майстер Антоніо Страдіварі використовував деревину, яка росла в доволі холодний період упродовж 1645 по 1715 роки. У той час були тривалі зими. Влітку переважала помірно тепла погода, тому дерева росли повільно, але рівномірно. Саме це надавало деревині необхідних властивостей. Починаючи з 1690 року, Страдіварі самостійно зайнявся виготовленням скрипок. Його спроби покращити цей інструмент виявилися успішними. Страдіварі виготовив невелику кількість скрипок. Переважно він робив віолончелі, альти. До сьогодні збереглося майже 650 інструментів роботи майстра. Камерний оркестр – невеликий за складом колектив, який виконує переважно ансамблеву оркестрову музику. До такого оркестру входять струнні смичкові інструменти, 6-8 скрипок, 2-3 альти, 2-3 віолончелі, контрабас, а також клавесин, духові інструменти, інколи ударні. Альфред Гарійович Шнітке – це композитор, піаніст, теоретик, музики і педагог. Народився на території Росії в сім'ї обрусілих німців. Закінчив Московську державну консерваторію імені Чайковського по класу композиції. Працював викладачем у Московській та Гамбурзькій консерваторіях. Автор опер, балетів, симфоній, хорів, інструментальних творів, музики до фільмів. «Викликаємо вогонь на себе», «Екіпаж», «Майстер та Маргарита» та інші. Спробуй стати віртуозом. Візьми ударний інструмент і під фонограму створи свою ритмічну імпровізацію.